До нас сьогодні завітали Марія Малкікян, керівник Центру соціальних програм Миколаївського осередку Ліги студентів Асоціації правників України, та Тетяна Пустовойтенко, студентський мер нашого міста. Вітаємо вас, дівчата. Будемо говорити з вами про благодійну акцію «Подаруй дитині книгу». Вона не вперше проходить у нашому місті, тож в першу чергу хочеться розказати, що ж собою являє ця акція, і поговорити про її, можна сказати, вже здобутки з минулих років. В минулому році акція проводилась перший раз, автором якої є Аліна Жигунова. Можна сказати, що вона пройшла дуже успішно, так як ми зібрали понад 200 книжок. Крім книжок, ми збирали також канцелярію, ми збирали солодощі. Завітали ми до Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації, де ми приїхали крім подарунків. Ми привезли концертну ігрову програму, розважали дітей, бачили дуже велике щастя у їх очах. І це справді дуже заряджає на подальшу нашу роботу. В цьому році ми плануємо цією нашою великою командою провести це більш масштабно, так як до нас приєдналися громадські організації Миколаєва та Миколаївської області, молодіжна рада. Сподіваємося на те, що все пройде не менш успішно, ніж в минулому році. Що планується саме цього року, яка основна програма і що необхідно від звичайних миколаївців, як вони можуть долучитися до акції? Дякую за запитання. Я приєднаюсь до Марії, трошки розповім. У нас, чому ми говоримо, що у нас в цьому році буде дуже все масштабно, тому що досить нещодавно реорганізувався такий орган, як Рада з питань молодіжної політики при міському голові, до якого до складу війшло велика кількість успішних громадських організацій молодіжних міста Миколаїв, і також органи студентського самоврядування Миколаєва, тобто вищі навчальні заклади. І ми об'єднали свої зусилля і хочемо вже не в одне якесь певне місце подарувати книги або там інші речі, які ми зможемо подарувати, а також і захопити більше місць і тих людей, яким необхідна наша допомога. Тому також хочемо наголосити на тому, що дана акція є всеукраїнською, оскільки вона проводиться саме всеукраїнською громадською організацією. Тобто ми залучаємо кожне активне місто нашої країни, яке хоче дарувати добро і яке може від себе зробити певний внесок. Стосовно волонтерів, то ми завжди відкриті до співпраці. І якщо до нас звернуться люди, там або в приватне повідомлення напишуть, або навіть зателефонують і скажуть, що ми хочемо від себе внести якийсь добрий вчинок зробити, так, то ми залюбки відкриті до співпраці. Можна мені писати в Фейсбуці, можна Марії напряму. І ми будемо шукати місця, будемо шукати людей і будемо впроваджувати наші добрі вчинки разом. Дівчата, як ми вже зрозуміли, хоча акція називається «Подаруй дитині книгу», окрім книг, можна вам надавати будь-які подарунки та приємності для діточок. Що ви приймаєте і, можливо, трошки скеруєте наших телеглядачів у те, які подарунки потребують діточки? Приймаємо канцелярію дитячу, розмальовки, фломастери, олівці, все, що діткам, іграшкам збираємо. Також, якщо є одяг певний, так, зимовий одяг. Цього року яким діточкам будуть надходити ці подарунки? Ми буквально вчора останньою це обговорювали, що, можливо, ми навіть багатодітним сім'ям допоможемо, крім дитячих будинків, і малозабезпеченим сім'ям також. Як саме можна долучитися до вашої акції? Куди необхідно надсилати подарунки для дітлахів? Можна зі мною зв'язатися, останньою, як Таня сказала, і... Або до Миколаївського інституту права, так як у нас там база, на якій ми збираємося, і там вже волонтери, які артисти, і ми всі разом їдемо до дитячого будинку. От щодо артистів, якщо якісь гуртки самодіяльності при школах, при, можливо, будь-яких будинках культури хочуть зробити якийсь концертний номер у подарунок для дітей, чи можуть вони з вами зв'язатися і сказати, що вони хочуть долучитися до вашої концертної програми? Давайте, я тут, напевно, відповім. Оскільки ми в цьому році хочемо відвідати не один дитячий будинок, то, наприклад, ми співпрацюємо дуже активно з Миколаївським інститутом права, який завжди проводить концерти, так, по дитячим будинкам.
проблема. Але от ми, наприклад, Миколаївський інститут права проведе в конкретному дитячому будинку. А, наприклад, якісь гуртки, які захочуть приєднатися, вони можуть вже в іншому місці, в якому ми будемо також проводити дану акцію. Тому, ну, можливостей безліч. Безліч. І я кажу, що така сфера як соціальна, вона буде завжди діяти і вона буде завжди актуальною, тому що завжди знайдуться люди, які будуть потребувати в твоїй допомозі. Тому ця акція буде присвячена до Дня Святого Миколая, але ж коли буде завершення прийому усіх заявок, усіх подарунків, коли можна буде сказати, що все, збір завершено, ми готові віддати подарунки дітям? Ми їдемо 18 грудня, можна, 17 грудня – останній день, коли можна все до нас провозити. Дівчата, дякуємо, що сьогодні зустріли в нашій студії. І наостанок я пропоную вам звернутися до наших телеглядачів, запросити їх до участі у вашій акції і сказати, наскільки це важливо, з вашої думки, допомагати дітлахам. Ми запрошуємо приєднатися до нашої акції «Подаруй дитині книгу», яка проводиться Всеукраїнською громадською організацією Ліги студентів Асоціації правників України. Запрошуємо кожного небайдужого миколаївця, який хоче зробити свій внесок, встановлення доброти в нашій країні. І ми будемо дуже раді з вами співпрацювати, тому що тільки разом ми можемо об'єднатися в єдності наша сила. Дякую. Марія. Ми всіх запрошуємо прийняти участь у нашій акції, всіх небайдужих. Ми будемо дуже раді, якщо ви приймете участь у нашій. Дякуємо, дівчата, запрошуємо до участі, приєднуємось до ваших запрошень, тому що варто допомагати дітлахам, тим паче до такого свята, як День Святого Миколая.